Що ви робили у п'ятницю ввечері та на вихідних? Можливо, зустрілися із друзями, гуляли на вулиці та насолоджувалися сонячною погодою? А українські політики тим часом готували контент для цього блогу, так би мовити. Отже, що робили депутати, поки ми відпочивали? Кандидат на посаду президента від соціал-демократичної партії Сергій Каплін взяв участь у Hate Night Show на п'ятому каналі. Там ведучі поговорили з депутатом про ідеологію партії та розбирали передвиборчу програму. Вимагаємо участі робітників в розподілі прибутків великих підприємств. Це як? Практика Швеції, Норвегії, Фінляндії, зокрема компанії Statoil у Норвегії. Да? Це питання, пункт вашої програми, де йде мова про перерозподіл частини доходів підприємства між його супер. Працівниками. Є популізм. Я вважаю, що забравши щось у Ріната, забравши щось там у Коломойського, забравши щось у інших олігархів. І віддавши кому? Почекайте. І Стос. Націоналізувавши. Такі засади соціал-демократії європейського соціалізму. Сергій Каплін активно обговорював питання ведучого, порівнював, наводив приклади, говорив про газ і комуналку. Єдина проблема була у тому, що депутат не помітив різниці і коментував програму Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, яку очолював Адольф Гітлер. Ці пункти програми, які я з вами проговорював, це не з вашої програми. Це 25 пунктів НСДАП Адольфа Лазаревича Гітлера 1920 рік. Що ж сказав Сергій Каплін, коли дізнався, що саме він коментував? Так, якщо б ви читали мою програму, ви б побачили там окремі тези соціал-демократичного, соціалістичного характеру, які, можливо, співпадають, я так розумію, з вам, з книжкою, яку ви читаєте. Щось сталося між Юрієм Бойком та Вадимом Рабиновичем. Останній був зареєстрований як довірена особа Бойка у кінці січня цього року. Але 15 лютого кандидат у президенти і депутат Верховної Ради Юрій Бойко позбавив Рабиновича статусу довіреної особи в єдиному загальнодержавному виборчому окрузі. Але сам Рабинович назвав розмову про розкол провокацією. Для уникнення зловживань та маніпуляцій зі статусом довіреної особи було прийнято спільне рішення звільнити мене від обов'язків довіреної особи. Тим часом лідер радикальної партії Олег Ляшко у суботу виклав відео, у якому розповів усім, як вберегти синичок від недоїдання. Дуже важливо ці зимою, коли їм немає чого їсти, сало повісити, зерна покласти. І гляньте, яка красота, скільки їх врятується від смерті.